восьмофіналу Кубка України з футзалу. Матч відповідь сьогодні восьмифіналу Хмельницькому «Сокол» приймає ЛТК НБЛ НПУ, команду, яка представляє одразу три міста – Лугань, Житомир та Київ. Доброго дня усім. Перший матч, який два тижні тому відбувався у Києві, хмельничани виграли дуже впевнено з рахунком 4-1. Поганий прийом м'яча, контратака на ворота Бакінського. І м'яч таки вкочується у ворота хмельницької команди. І від Романа Цапова він залітає у ворота Бакінського на 7-й хвилині. ЛТК НБЛ НПУ один гол. Цього двомачевого протистояння відіграє. Та що зараз на Щеперяка. Беліш перехопив. Класний пас на Лисенка. 1-1. Андрій Лисенко, 8-ма хвилина. Сокіл відіграється. І який момент, і це 2-1. Розкішна передача від Моспана, і Артур Подлюк на 14-й хвилині виводить «Сокіл» вперед. Зірвався з воріт, але дістав м'яч тут. Це щось неймовірне просто, друзі. Дмитро Мартинюк забиває розкішний гол. На 17-й хвилині «Сокіл» попереду 3-1. Забрав після зрізки від Педяша. Побіг сам Ілля. Одного поклав. Віддає передачу до Шеремету. І 4-1. Від Зеленкевича м'яч залітає. 18-та хвилина. Контратака «Сокола». І, мабуть, це все для ЛТК НБЛ НПУ у цьогорічному розіграшу Кубку України. Назад на Бакума. Удар Бакума. І він забиває. Він забиває на центр майданчика, показують арбітри від руки Лі Бакінського. М'яч летів у ворота, 23-я хвилина. Мені дуже сподобалась команда ЛТК, дуже хороший контроль м'яча. Все-таки було видно, що все-таки в них хороша підготовка. По моментах десь перемогли все-таки багато моментів. Ну і знову ж таки, другий тайм трошки десь хлопці наші зарано повірили в перемогу. Перестали виконувати свої позиції. Це основна помилка, яка була в сьогоднішній грі по відношенню до моєї команди сьогодні.